Прихильники лівійського лідера Муамара Каддафі у місті Бені-Валід взяли у полон 17 людей, серед яких багато іноземців. Про це повідомив представник полковника Муса Ібрагім. Серед затриманих більшість французів, двоє англійців, один житель Катару та ще один представник азіатського регіону. За словами вояків, більшість полонених – технічні експерти. Втім, цю інформацію ще перевірятимуть. Тим часом у Тріполі відновить роботу порт. Національна рада безпеки Лівії запевняє, небезпеки для кораблів і робочого персоналу немає. Наразі відвантаження відбувається з інтенсивністю 85%. На 100% ефективність роботи порт Тріполі обіцяють вивести вже до кінця вересня.